А міжнародна підтримка нам ще знадобиться, адже попереду поступове і складне відвоювання в окупантів загарбаних територій. І говорити про це ми будемо з Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Добрий день, пане Дмитре. Доброго дня. Щодня з'являється нова інформація про повернення територій з окупації. Як оцінити зараз ситуацію на фронті, на вашу думку? Як змінилася інтенсивність українського контрнаступу? Ви знаєте, попри песимістичні настрої, що наступ, контрнаступ Збройних сил України фактично, ну скажімо так, уповільнився, ця інформація не відповідає дійсності. Ба більше того, є просування і покращення тактичних становищ угрупування Збройних сил України як на Херсонському напрямку, так відповідно на Харківському і навіть на Донецькому напрямку. Наразі ми можемо говорити, що навіть на найбільш проблемній ділянці фронту, а мовиться про Донецьку область, є декілька звільнених населених пунктів. Це, зокрема, Спірне, Озерне. На території Луганської області Збройним силам України вчора вдалося повністю зачистити селище Білогорівка і створити плацдарм для подальшого просування вглиб окупованих територій Луганської області. Що стосується Херсонського напрямку, там є стабільний характер просування Збройних сил України вздовж адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Таким чином, Збройним силам України вдалося локалізувати загрозу просування російських окупаційних військ в напрямку промислових районів Дніпропетровської області. Мовиться про локалізацію так званого Криворізького угрупування. Не випадково сьогодні Генштаб ЗСУ повідомив про те, що з Херсонської області було нанесено 240 вогневих ударів, перепрошую, по місцях сукупчення бронетехніки, командно-штабних пунктів і, відповідно, живі силі окупантів. Більше того, є просування вздовж адміністративного кордону з Миколаївською областю. Так само фактично знята можливість просунення окупантів в напрямку міста Миколаїв і, відповідно, міста Одеса. Наразі ми можемо говорити про те, що Збройні сили України впритул наблизилися до міста Берислав, яке є ключовим опорним пунктом російської оборони в Херсонській області. Що стосується Харківської області, то наразі противник контролює лише 5% окупованих територій Харківської області. Є подальше уповільнене, але просування Збройних сил України в напрямку до держкордону з Російською Федерацією. Але ж, пане Дмитре, президент Володимир Зеленський заявляв про певне затишчя зараз на фронті, мовляв, це підготовка до наступних наступів українських сил. Тобто, на вашу думку, цього затишчя за фактом немає, да? Немає. Ба більше того, ми можемо згадати інше висловлювання президента, який сказав про те, що Збройним силам України треба класти зусиль, щоб не знижувати темпи просування Збройних сил України і звільнення окупованих територій. Варто зазначити, що за оцінками американської сторони, а мовиться про Інститут вивчення війни, контрнаступ Збройних сил України став повною несподіванкою для російської сторони, ба більше того, успішний його характер, а саме продовження контрнаступу, остаточно деморалізує, і тут я роблю наголос, елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Тобто не мовиться навіть про так зване ополчення самопроголошених ЛНР і ДНР, які фактично використовуються в якості гарматного м'яса, а мовиться саме про елітні частини, які змушені покидати поле бою. Не випадково російські ЗМІ змушені були підтвердити новий характер втрат Збройних сил Російської Федерації, так звані п'ятисоті. Це дезертири і ті особи, які самовільно покинули місця дислокації своїх підрозділів. Причому саме російською стороною називається масовий характер цього явища. До 5% від особового складу, який задіяний на території України. Ну, той же Інститут вивчення війни, про який ви згадали, також каже, що сили росіян просто не здатні зараз стримати наступ України на Херсонщині, наприклад. А скажіть, у зв'язку з цими всіма успіхами, чи помітні якісь зміни у стратегії росіян, у їхніх діях на фронті? Абсолютно. Давайте говорити про те, що на тлі успіхів Збройних сил України відповідно просунення територіями Донецьких і Луганських областей пролунали заяви ватажків так званих квазіутворень ЛНР і ДНР про можливість проведення референдумів на окупованих територіях.
Себто йдеться про те, що Російська Федерація таким чином, побоюючись просування ЗСУ глиб окупованих територій, намагається використати подібний елемент як, власне, фактор дипломатичного шантажу України. Утім, є чітка оцінка з боку Офісу Президента і заяви з приводу того, що навіть сам факт проведення можливого референдуму абсолютно не змінить статус-кво цих окупованих територій. Завдання Збройних сил України – вийти на кордони станом на 91-й рік. Тобто деокупація Донбасу і відповідно Автономної Республіки Крим. Ну, я так розумію, що вони сподіваються, що якщо вони оголосять про приєднання до Росії, то, можливо, мобілізацію оголосять загальну в Росії, адже це, ну, нібито тепер їхня територія, і таким чином вони якось врятуються. На вашу думку, чи можлива така мобілізація? Ні, неможливо. Власне, законодавством Російської Федерації чітко передбачено, що загальний характер мобілізації відбувається лише за умови безпосереднього введення військових дій на території Російської Федерації. Враховуючи статус-кво тих територій, а власне те, що Путін визнав їх псевдонезалежність, не про яке приєднання, власне, не мовиться. Тим більше, сам характер приєднання не буде свідчити про зміну, власне, статусу цих територій. Саме з провалом мобілізаційних заходів Російської Федерації пов'язана вербовка осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі. Причому, за різними оцінками, називається кількість від 7 до 10 тисяч. Причому серед так званих завербованих є люди, навіть засуджені за канібалізм. Оце показник морально-психологічного стану окупаційної армії. В українській розвідці повідомили, що окупантам забороняють відступати під страхом смерті. І йдеться, зокрема, про їхню спробу наступу під Бахмутом. На вашу думку, наскільки дієвими є такі дії їхнього командування? Абсолютно не дієвими. Якщо ви вже згадали харківський напрямок, то, зокрема, не випадково була присутність Росгвардії на так званій першій лінії оборони. Мовиться про те, що вони виступали в якості так званих заградотрядів, стоячи за спиною примусово мобілізованого чоловічого населення з окупованих територій Луганської області. Але, як засвідчила практика, власне, саме Росгвардія була вчент розгромлена Збройними силами України поблизу міста Балаклія. Та сама ситуація відбувалася і поблизу Куп'янська. Ба більше того, варто зауважити, що взагалі нонсенсом виглядає ситуація, коли спецпідрозділи СОБРа використовуються російською окупаційною армією як штурмові загони безпосередньо на передовій. Це все свідчить, перше, про абсолютну дезорганізацію управління військами, відсутність оперативних резервів і, головне, недовіру з боку російських окупантів до так званих мобілізованих, тобто вояків самопроголошених ЛНР і ДНР, першої і других армійських корпусів. Зараз головне завдання Збройних сил – не допустити просування ворога вглиб, каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В який момент, на вашу думку, можна чекати наступного прориву наших Збройних сил? Що має на це вплинути? Якщо можна, коротко, бо півхвилини. Я дякую за запитання, я почув. Як не парадоксально, але є прямий взаємозв'язок між, власне, темпами переоснащення ЗСУ новітніми зразками зброї, мовиться про країни НАТО і Сполучені Штати, і, відповідно, надання нам високотехнологічних зразків. Саме це дозволяє говорити про зміну характеру військового протистояння. Відмінність тактико-технічних характеристик зброї, яка надається Сполученими Штатами і країнами НАТО, від, власне, аналогічних показників російської радянської зброї, яка є на озброєнні країни-окупанта. Оце передумова успішного характеру контрнаступу Збройних сил України і подальшого звільнення окупованих територій. Пане Дмитре, я вам дякую за участь у нашому ефірі. До нових зустрічей. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт.